стріляв із пістолета та погрожував ножем. Днями Ірпінську лихнула новина про те, що невідомий злочинець з пістолетом та ножем нападав на беззахисних жінок. Хто ж він такий та чому зважився на такі зухвалі злочини? Відповіді на ці питання – далі у сюжеті. Саме ось тут, на вулиці Гагаріна, днями невідомий здійснив напад на місцеву жительку Ірпеня. Близько 5-ї ранку жінка йшла на роботу, коли на неї напав невідомий чоловік. Він, погрожуючи пістолетом, відібрав у жінки всі цінні речі. А вже за годину нападник був ось на цій вулиці під назвою Гуцала. Тут він здійснив другий розбійний напад на іншу жінку. Він діяв за схемою, яка спрацювала в нього першого разу. У нас стали пістолети, мені сказав сумку, телефон-сумку. Я йому говорю, ребенок, що ти? А он сразу вистрілив мені. Я кажу, телефон-сумку. Я получила, а потім говорить, назад за угол, налево. Я пішла, он схватив сумку і біжав. Обидві постраждалі звернулися до поліції через 2 години після нападу. Як згодом з'ясували правоохоронці, нападником виявився 19-річний житель Ірпеня. До чергової частини Ірпінського відділу поліції звернулися 2 жінки, що на них було скоєно розбійний напад. Працівниками кримінальної поліції були проведені оперативно-розшукові заходи, під час яких було встановлено особу злочинця. Ним виявився місцевий житель Ірпеня 2000 року народження. 19-річний хлопець свій вчинок пояснює так. Просто злоба. Злоба? Вона сподобалася з вами, вона розбила мій телефон, я пішов. Я був не в стані себе контролювати. Після того, як правоохоронці встановили особу нападника, одразу провели в його оселі обшуки. Під час обшуків у нього вдома було виявлено предмет, схожий на пістолет, предмет, схожий на ніж мисливський, а також набої і гільзи до них. А ще у злочинця виявили холодильник, де хлопець вирощував коноплю для власного вжитку. Звідки у 19-річного юнака зброя, зараз це питання з'ясовують правоохоронці. Хлопця затримали, він знаходиться в Ірпінському відділі поліції. Тривають слідчі дії щодо оголошення йому підозри. Мілена Терещенко, Богдан Ляховець, Олексій Гурін, інформаційна агенція «Погляд».